Серед загиблих під час теракту у Берліні може бути громадянин України. Про це на своїй сторінці у Твіттері написав посол України в Німеччині Андрій Мельник. За його даними, це чоловік, який проживав у ФРН останні 15 років. Його імені не повідомляють, поки тіло остаточно не ідентифікують. В Європі посилюють охорону велелюдних місць, як саме в сюжеті. Страх, слід терору та шок з Берліна. Такими заголовками нині рясніє преса німецької столиці. На фото розтрощений ярмарок і люди у скорботі. До місця, де учора загинуло 12 осіб, берлінці приносять квіти. А святкову ілюмінацію замінили вогники свічок. Я не можу сказати, яке майбутнє чекає на цивілізацію. Таке відчуття, що ми рухаємося в напрямку, котрий не принесе нічого доброго всім нам. Ви можете бути в неправильному місці, в неправильний час. Це сталося з деякими людьми. Але життя триває. Ми не повинні аж так лякатися, бо це означатиме, що вони перемогли, а вони не повинні виграти. Поліція ж у Берліні чотує мало не щокроку. Справжні терористи досі на волі. Напередодні правоохоронці відпустили єдиного підозрюваного – пакистанця, котрий, як вважали, перебував у вантажівці. Та доказів причетності прокуратура не знайшла. Слідчі сподіваються, справжнього нападника невдовзі затримають. У фурі виявили документи ще одного підозрюваного – це громадянин Тунісу на ім'я Аніс. Його фото оприлюднило видання «Більд». Розслідування триває. У нас є нова інформація, натяки, сліди, і ми обов'язково їх використаємо. Теракт на різдвяному ярмарку приголомшив і жителів інших країн Європи. Святкові базари люблять усі, від Португалії до Польщі. Утім, якщо одні готові сидіти вдома, інші не збираються псувати собі свята. Так близько до Різдва і так багато загиблих. Неймовірно, що таке може статися. Коли це було в Ніці, це було далеко. А тепер це сталося з нами. Я боюся ходити на різдвяні ярмарки. Ні, ми не боїмося. Це просто питання безпеки. Незабаром ви звикнете і до цього. Я проти того, щоб на мене впливав терор. Хай буде, що буде. Я не хочу раз у раз озиратися, вгадувати злочинця в людині поруч. Доки люди вирішують, чи не проміняти свята на безпеку, влада посилює охорону ярмарків. Це Данія. Біля парку розваг Тіволі в Копенгагені встановили бетонні блоки, щоб ніхто не наїхав на перехожих. У Відні новорічної ночі поліція роздаватиме охочим сигналізацію. Берлінський теракт налякав і Лондон. Охорону посилює Букінгемський палац. Вулиці перекриватимуть, коли змінюватимуться вартові. Анастасія Синьоговська, Наталія Пушкарук. Новини на Першому.